Вітаю! В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. І знову загроза обвалу. У житловому будинку за адресою Польський узвіз 5 стала розходитися величезна тріщина. Нагадаємо, що будівля давно знаходиться в аварійному стані, а мешканці будинку неодноразово скаржилися до всіх можливих інстанцій на старезність свого житла. Втім, безуспішно. Ніяких дій комунальними службами вжито не було. На даний момент будинок огороджено, жителів до нього не пускають. Всього постраждали 4 квартири. Было принято решение об отселении. Данным людям было предложено отселение на детскую базу отдыха «Мечту» для дальнейшего проживания во время заказа экспертизы и принятия решения по данному дому. Нагадаємо, це вже 6-й випадок руйнування в нашому місті за останні 2 місяці, серед яких в тому числі будинок розташований по сусідству з вищевказаним за адресою Польський узвіз 9. Крім того, в будь-який момент може впасти будівля під 3-м номером, яка також знаходиться в аварійному стані. Прокурори спільно зі слідчими з оперативного супроводу співробітників СБУ в Одеській області затримали на гарячому одразу після отримання хабара завідувачку одного з відділень міської лікарні Одеси. З'ясовано, що медпрацівник систематично змушувала підлеглих отримувати від громадян неправомірні кошти за проведення безкоштовних досліджень та у подальшому передавати зазначені кошти їй у якості хабара. У разі відмови надавати гроші медпрацівникам, працівників чекали перешкоди у роботі та ініціювання питання щодо їх звільнення. Наразі триває проведення невідкладних слідчих дій, після яких будуть вирішені питання щодо оголошення особі про підозру та обрання запобіжного заходу. На Воронцовському провулку, який тільки-но відреставрували, пішла хвилями новоукладена плитка. Причини цього поки що не зрозумілі. Але можна припустити 2 варіанти. Або тротуар не пережив нещодавньої негоди, або ж від самого початку роботи були неякісними. Проблему вивчала Діана Альбітар. Проведення ремонтних робіт, замовником яких є Одеська мерія, завжди викликало безліч запитань щодо якості та вартості. На цей раз не став винятком і капітальний ремонт дорожнього покриття у Воронцовському провулку. Як вам така картина? Не пройшло й півроку, як вже потрібен ремонт після ремонту. На цей раз під руку горе працівників потрапив у Воронцовський провулок. Як вважаєте, можливо, можна поміняти по гарантії? З моменту відкриття відремонтованого Воронцовського провулка пройшло лише півроку, але вже можна побачити недоліки та халтуру робітників. Дорожня плитка, яка повинна стояти 10-річчя, вже роз'їхалась та, як кажуть, попливла. На деяких ділянках з'явилися перепади висот та пішли тріщини. А тактильна плитка для незрячих людей взагалі покладена криво. В процесі укладки тротуарної плитки гранітної і пластикової для слабовидящих, не соблюдена технологія укладки, і не зроблені між пластиковою пліткою і гранітною зазори требуємо. І в результаті температурного розширення, коли от літо прийшло, температура піднялася, плитка пластикова немножко розширилась, і з цього пройшли вздуття, і вона там приподняла немножко гранітну плитку. Крім цього, частину сміттєвих баків та антипаркувальних стовпчиків вкрали. Але якщо деякі проблемні моменти можна списати на вандалів, то роздута і потріскана плитка – це явно справа рук будівельників, які, скоріш за все, порушили технологію укладання. Але на хвилиночку, на капітальний ремонт Воронцовського провулку було витрачено майже 22,5 мільйони гривень. Мешканці обурені, що за такий короткий час все руйнується і хвилюються, що майбутнє покоління вже не побачить справжню історичну Одесу. Рабочие не профессиональные. Я не знаю, как выигрываются вот эти тендера. То есть город выделяет бешеные деньги. И потом это куда-то в песок все закапывается. Все делается на тяп-ляп. Вот у меня просто душа болит, что нашим вот потомкам останется все на тяп-ляп, которое тоже все будет рушиться. И почему не делать рабочие, почему не могут делать это профессионально? Наразі комунальники свою провину за недоробки ігнорують. Більш того, гарантії, що новоукладена плитка не буде змита дощем або через несправні комунікації не провалиться крізь землю, ніхто не дасть. Діана Альбітар, В'ячеслав Пополюх, інформаційна служба новин.
Мешканці селища Таїрова б'ють на сполох. Майже на подвір'ї однієї зі шкіл в покинутих гаражах влаштувалися безхатченки. У цих нетрях вони влаштували сміттєзвалище, всюди розкидані шприци та різний брудний одяг. Про небезпечне сусідство дітей з маргіналами більш докладно розповість наш журналіст Павло Сичевський. Розкидане старе ганчір'я, яке раніше, мабуть, було одягом, недоїдки, порожні пляшки та шприци. І це все на території давно покинутих гаражів, які, як не дивно, стоять на території шкільного двору за адресою Ільфа і Петрова, 15А. Маргінали, які тут оселилися, майже кожного дня приймають наркотики і розпивають алкогольні напої. Та навіть облаштували собі ще і туалет. За словами людей, в одному з гаражів розташована прихована місцева наливайка. Погодьтеся, дитину просто страшно відпускати до школи, а ходити через гаражі страшно навіть дорослим. З дітьом йдемо, вот, допустим, з дому дійти сюди, бомжи спять, бомжи лежать. У мене ребенок дуже боїться бомжи. Вони лежать, вони там, ну ви ж розумієте, антисанітарія конкретна. Тут гуляти невозможно, тому що іголки від наркоманів, від бомжей валяються. Тут кожен раз щось палять, щось роблять. Серед білого дня на лавці, прямо напроти дітей, відпочиває один з таких індивідів. І що дивно, його ніхто не проганяє. Жителі сусідніх будинків кажуть, що вони вже звикли до такої атмосфери. В початках було таке? Було, да, регулярно спять тут. Ганяли? Я лично, ні, я це бачу з окна, куди мені ганяти з ребенком вдома, куди мені біжати з ним. А вони, слава Богу, уходять часом к 9, їх, мабуть, хтось проганяє. Вот. Не ми, але хтось їх гонить. Громадяни вважають, що ці незаконні гаражі потрібно прибрати. Чому місцева влада досі цього не зробила, невідомо. Їх треба убрати взагалі оттуда. І в школу зробити ограду, щоб вона відсторонена. З тої сторони гаражі теж вона виставляли. От це все треба убрати, якщо є хазяїн. Місцеві мешканці вже не раз самотужки намагалися демонтувати ці нетрі і на їх місці облаштувати невелику парковку. Але поки що всі ці спроби були марними. Городяни звертаються по допомогу до місцевої влади, щоб вони терміново прибрали це сміттєзвалище. Адже до початку нового навчального року залишилося не так багато часу. Павло Сичевський, Денис Світличенко, інформаційна служба новин. На Люздорській дорозі в районі площі Толбухіна на проїжджу частину впало велике дерево. В результаті рух транспорту був заблокований. Крім цього, були розірвані лінії контактної мережі, через що зупинилися більшість трамвайних та тролейбусних маршрутів. Подробиці деревопаду дивіться в сюжеті Діани Альбітар. Люздорська дорога. На ділянці від площі Толбухіна до вулиці Героїв Крут на проїжджу частину впав стовбур багаторічного дерева. Дивом не постраждав при цьому автомобіль, що проїжджав поруч. На щастя, обійшлося без постраждалих. Впало дерево, яке перекрило прямо всю проїжджу частину району Таїрова. Через це утворилися багатогодинні затори. Комунальні служби приїхали через 4 години і тільки зараз прибирають уламки. А от міському електротранспорту пощастило менше. При падінні гілки зачепило дроти контактної мережі, через що було зупинено рух тролейбусів маршрутів номер 7, 11 та 12. Поки робітники Міськзелентресту та Міськелектротрансу усували пошкодження, близько 3 годин рух транспорту на цій ділянці вулиці був паралізований. Об'їхати ділянку фізично було неможливо. Хто-то мог погибнути, це ж опасно. Тому потрібно, щоб власті міста слідили за цим всім, щоб акуратно за цим відносились, тому що діти можуть ходити і все, що угодно може бути. Одесити кажуть, що причиною стала недбалість комунальників, які вчасно не спилюють сухі гілки та старі дерева. Тому що нікому ніякого діла немає. Тому що Одеса зелен, там Гортранс, чи як воно називається, ну, не займається нормально своєю роботою. Тільки через 4 години комунальники нарешті спромоглися звільнити проїжджу частину від стовбура. Рух було відновлено. Але для водіїв та пішоходів так і залишилося таємницею, чому комунальні служби міста одразу не прибирають потенційно небезпечні зелені насадження. Отже, у якому місті знов на них очікує деревопад, залишається тільки гадати. Діана Альбітар, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин.
Одразу дві виставки стартували цими днями в міському парку імені Савицького – квітів та гігантських китайських ліхтарів. Остання вже працювала у березні та через карантин вимушена була припинити свою роботу. На новому місці до експозиції додали квіткові інсталяції, а також знизили ціну на квітки. Крім того, адміністрація ввела соціальні дні з безкоштовним входом для малозабезпечених верств населення. Подробиці з відкриття масштабного заходу дивіться далі в нашому сюжеті. Виставка китайських ліхтарів знову відкрилась, та тепер в новій локації та одночасно з виставкою квітів. Ще більше краси та фотозон для одеситів і гостей міста. На цей раз у парку Савицького. За участі представників з мерії та під яскраві емоції відвідувачів, виставка зустріла своїх перших гостей, яких не засмутили певні обмеження та перевірка температурного режиму на вході. Аби потрапити на виставку, багато хто приїхав спеціально з іншого кінця міста. Поселок Котовського. Спеціально сюди. Дуже довго добиралися. Спочатку приїхали сюди на маршрутці, потім на таксі. Ну, это того стоило. То есть очень интересно. Мы знаем, что еще долго будет. Я, мне кажется, я еще даже не один раз сюда приду. Классно, интересно. Специально приехали из деревни, из Одесской области. Попали как будто в сказку. Так. Удивительно. Яркие, красивые такие, замечательные. Это же все шелк. Ну, чудо. Просто чудо. В прошлом году только первый раз я слышала, когда мой друг пошел, он сказал, что очень красиво было. Мы не попали, к сожалению, но в этом году уже решились. Виставка вже другий рік гостює в Одесі. До цього вона була в Лондоні, Берліні та Китаї. В цьому році до світлових інсталяцій додали виставку квіткових композицій. З'явилися тут також і воїни теракотової армії, персонажі китайських казок та анімаційних героїв. Через це парк Савицького перетворився на справжній казковий ліс. Вибрали цей парк, тому що нам його в мерії пропонували, як парк, який ми будемо спільно з мерією степ-бай-степ розвивати постійно. У нас висаджено тут більше 100 тисяч цвітів. Це там порядка 5 видів цвітів. Це сульфінії, петунії, полторак, гвоздика турецька, бегонія. Тобто і різні інші ще цвіти. Це якби такий формат, він, можна сказати, підогрівальний лайт-формат для цього року. Тобто тут у нас представлено порядка 20 зон. Виставка працюватиме як вдень, так і ввечері до 30 серпня. Та щопонеділка абсолютно безкоштовно її зможуть відвідати малозабезпечені сім'ї, сироти та інваліди. У звичайний день ціну квитків знижено до 100 гривень для дорослих і 50 гривень для юних відвідувачів. На території парку введені певні обмеження, пов'язані з карантином. Зокрема, проводиться контроль кількості відвідувачів, що одночасно можуть знаходитись на території парку. Ольга Глечик, Денис Руць, інформаційна служба новин. Одеський музей приватних колекцій імені Олександра Блещунова презентував новий арт-об'єкт – бронзову скульптуру східного божества Шоусіна, що символізує собою щастя і довголіття. А крім того, виконує будь-які бажання, якщо прошепотіти їх прямо у вухо. Подробиці з відкриття нової міської скульптури дізнавалася наша знімальна група. Музей приватних колекцій імені Олександра Блещунова спільно з міським департаментом культури та туризму відкрили новий арт-об'єкт. Біля входу у музей одеситів і гостей міста зустрічатиме фігура східного божества щастя і довголіття Шоусіна. 60-сантиметрова скульптура виконана з полімеру з бронзовим покриттям та нанесенням шрифту Балі для людей із вадами зору. Арт-об'єкт є збільшеною копією одного з найвідоміших експонатів музею. Мы таким образом насыщаем наш прекрасный город, и люди, просто прогуливаясь по центральной части города, и не только по центральной части города, могут стать свидетелями и наблюдать какие-то интересные архитектурные формы или какие-то интересные экспонаты, скульптуры, что, конечно, добавляет привлекательности нашей замечательной Одессе. Автор арт-об'єкту – одеський скульптор Аркадій Маршак. Реалізував свій задум завдяки 3D-моделі, зробленої з фаянсового оригіналу. В начале, ну к этому начале термического дюрозина сканировали. Ну, то есть создавалась 3D-модель, 3D-модель дорабатывалась, потом по 3D-модели делалась 3D-печать вместе с 3D-фрезеровкой, потом ручная доработка, потом форма, литье, опять же доработка и монтаж. Як стверджує керівництво музею, Шоусін відомий тим, що може виконати будь-яке бажання, звісно, при дотриманні певного ритуалу. Потрібно прошептати на вухо бажання і потерти його по голові. У фаянсовий оригінал ще кидали монетку в отвір у роті.
Нам предложили сделать вот такую небольшую скульптуру, арт-объект в рамках туристической программы города. Мы подумали, что, наверное, Шаусин, он у нас на афише, он у нас на наших флаерах, то есть вот он как бы лицо музея, можно сказать. И кроме того, он очень позитивный, он бог долголетия и счастья. Что сегодня нужно человеку? Счастье и долголетие. Отже, Шоусин бажає всім міцного здоров'я. Автори сподіваються, що новий арт-об'єкт приверне ще більше уваги до міста та цікавих колекцій музею імені Олександра Блищунова. Ольга Глечик, Денис Руть, інформаційна служба новин. Президент Зеленський особисто перевірив роботи з ліквідації наслідків повені в західних областях країни. Тим часом влада України звернулася до Євросоюзу і НАТО з проханням надати допомогу в ліквідації наслідків масштабних повеней. Докладніше про це розповімо у огляді головних новин країни. Президент Зеленський особисто перевірив роботи з ліквідації наслідків повеней в західних областях країни. Повноцінне життя на територіях, які постраждали внаслідок повені, буде відновлено якнайшвидше. Уряду поставлені відповідні завдання, і вже сьогодні Кабінет міністрів виділив близько 750 мільйонів гривень для відновлення всього цього, сказав Володимир Зеленський в Івано-Франківській області, де він перебуває з терміновою робочою поїздкою. Президент зазначив, що деякі пошкодження будівлі неможливо відновити, тому люди будуть переселені в інші помешкання. Влада України звернулася до Євросоюзу і НАТО з проханням надати допомогу в ліквідації наслідків масштабних повеней. На заході країни з понеділка не припиняються сильні зливи. Підтоплено майже 300 населених пунктів, зруйновано десятки мостів, знищено понад 150 кілометрів автодоріг. Повідомляється про декілька загиблих. Прокуратура Івано-Франківської області порушила кримінальну справу за фактом масової вирубки. На думку слідчих, знищені насадження могли б стримати повінь. Однак в Державному агентстві лісових ресурсів з такою версією не згодні. Зливи спричинили повені також і в Сербії, Польщі та Румунії. А в Чехії, куди стихія прийшла ще минулого тижня, її жертвами стали щонайменше 8 осіб. Оператори 73-го морського центру спеціалізованого призначення імені кошового отамана Антона Головатого десантувалися на острові Березань та Кінбурську косу, що знаходиться в акваторії Чорного моря. Десантування здійснювалось висоти 1,5 кілометри в повній екіпіровці зі зброєю та спорядженням, необхідним для виконання завдань. Для більш прихованого виводу груп розвідки десантувалися не над островом, а за 3 кілометри від нього, що дозволило приховувати зайти в тил умовного супротивника. За період незалежності десантування на морське узбережжя та на острів парашутним способом здійснювалось вперше. Міністр економіки Іспанії Надія Кальвіно стала основним претендентом на пост голови Єврогрупи. У разі перемоги 51-річна Кальвіно стане першою з жінок, яка очолить Організацію міністрів фінансів країн Єврозони. Тим часом в англійському місті Борнмут близько 500 000 людей проігнорували карантин і вийшли на пляжі. А Австралія і Нова Зеландія обрані країнами-господинями жіночого чемпіонату світу з футболу 2023 року. Деталі цих новин дивіться у нашому короткому відеодайджесті. Міністр економіки Іспанії Надія Кальвіно стала основним претендентом на пост голови Єврогрупи. Її кандидатуру офіційно висунув Мадрид. У разі перемоги в двотижневій гонці мати 4 дітей, 51-річна Кальвіно стане першою жінкою, яка очолить Організацію міністрів фінансів країн зі спільною валютою. Серед головних суперників іспанки – міністр фінансів Ірландії Паскаль Донхью та міністр фінансів Люксембургу П'єр Граменьян. Європі доведеться грати важливу роль в розробці політики відновлення економіки всього Євросоюзу після інфекційної кризи.
Мери низки європейських столиць записали відео на підтримку мера Варшави та кандидата в президенти Польщі Рафала Трзаскоўського. Відповідне відео розміщено на фейсбук-сторінці польського політика. Зокрема, у змонтованому ролику розміщено побажання успіху на президентських виборах від мерів Братислави, Будапешта, Гельсінки, Мадрида, Лондона та Рейк'явіка. Також, згідно з роликом, підтримку висловили і мери Праги, Парижа, Дюссельдорфа та Мілана. Перший тур президентських виборів у Польщі відбудеться 28 червня. Наразі лідером перегонів є чинний президент Анджей Дуда. За нього готові віддати голоси близько 41% виборців. В акваторії Мармового моря біля берегів Стамбула виник водяний смерч. Покружлявши по акваторії, він через деякий час вийшов на берег, де заподіяв чимало руйнувань. В цей час інші райони Стамбула виявилися в зоні потужного зливового паводку. Сильний поривчастий вітер повалив дерева, на одному з будинків зірвало дах. Постраждали десятки автомобілів. В результаті урагану загинула одна людина, ще кілька місцевих жителів отримали травми. Проводиться оцінка інших наслідків. В англійському місті Борнмут близько півмільйона людей проігнорували карантин та вийшли на пляжі. Через це в місті виникли проблеми з дорожнім рухом. Також люди залишили за собою понад 30 тонн сміття. При цьому багато людей порушували обов'язкову умову знаходження на вулиці у 2 метрах соціальної дистанції. Місцева влада прийняла рішення посилити заходи контролю на пляжах. Тепер відпочиваючих зустрічатимуть додаткові поліцейські патрулі, прибиральники, паркувальники та інспектори. Австралія та Нова Зеландія обрані країнами-господинями жіночого чемпіонату світу з футболу 2023 року. Спільна заявка отримала 22 з 35 дійсних голосів, поданих членами Ради ФІФА. На проведення чемпіонату світу також претендували Колумбія та Японія. Пізніше японці відклали заявку через пандемію коронавірусу, а Колумбія отримала 13 голосів. Жіночий чемпіонат світу з футболу проводиться з 1991 року раз у 4-річчя. У 2023 році учасницями чемпіонату стануть 32 країни. Чинними чемпіонками світу є футболістки збірної США. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами з мобільного +38 094 955 81 03, зі стаціонарного 048 703 51 03. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре, побачимось.